Проти церкви воює весь світ. Від самого початку людства була боротьба проти істини. Церкву завжди хотіли витіснити. Християн гнали, вбивали за віру у Христа та за те, що вони хотіли нести істину по світу. Від початку людства лжепророки придумували всякі теорії еволюції, мільйоноліття планети. Все задля того, щоб відвести людину від Бога. Це все діло рук диявола. Але за якими б дверима істину не закривали, і скільки б замків на них не вішали, істина вона залишається істиною. І рано чи пізно вона вийде на поверхню, і ми повинні допомогти розповсюдити по світу цю істину. Проповіддю Євангелія та прославленням Господа, щоб кожна людина змогла зрозуміти і врятуватися, отримати вічне життя разом із Господом. Якщо ви ще не відвідуєте церкву, але вам цікаво вчати Слово Боже, напишіть мені плюс в коментарі або в особисті повідомлення, і я обов'язково поспілкуюся з вами. Божого вам захисту!